Політика влади спрямована на розкол суспільства і не відповідає національним інтересам України. Про це заявив очільник обласної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка Віталій Іляшенко. Подальше перебування партії регіонів при владі становить загрози для національного суверенітету та унеможливлює європейську інтеграцію України. Політика партії не відповідає національним інтересам України, партії регіонів мається на увазі, ні інтересам людей. Вона спрямована на розкол суспільства, нехтування позицій і думок громадян. Водночас усі пункти програми «УДАРу» реальні й досяжні, стверджує кандидат у народні депутати Андрій Кондратенко. Програма спрямована на забезпечення гідного життя кожного громадянина. Якщо взяти, наприклад, європейські стандарти, європейські норми, все це спрямовано до людей, спрямовано до суспільства, тому що тільки завдяки ним, завдяки людям ми зможемо піднімати політику, там, змінювати, покращувати економічний стан в Україні. Головне у політиці «УДАРу» – це співпраця з громадою, переконаний кандидат у народні депутати Олександр Чуприна. Він зазначив, що роль громадян в управлінні та контролі країною буде посилена. Наше покоління повинно сьогодні вибачитися перед народженими в Україні за те, що ми були недостатньо розумними, недостатньо сміливими, недостатньо активними, за те, що ми довели нашу країну до такого стану, який ми маємо на сьогодні. Утім, для того, щоб зміни стали реальністю, потрібно зламати корупційну схему, стверджують ударівці, потім провести низку реформ, що дозволить Україні наблизитися до євростандартів.